Російські війська завдали ударів по Миколаєву ракетами «Іскандер-К». Є загиблі. Подробиці у випуску. Повалені дерева та підтоплення на дорогах. У Миколаєві комунальні служби та рятувальники ліквідовували наслідки негоди. Із цього будинку рятувальники вночі евакуювали 30 людей. Двох деблокувались під завалів. Зруйнована частина будівлі. Пожежу гасили до ранку. Вибуховою хвилею зачепило і інші будівлі. Позвали людей, і вони стали розчищати вход, щоб витащити. Тому що самостійно ми не могли вийти. Завалило двері, шкафи, і хлопці розчищали дорогу, подавали руки. Взрыв. А потом все улетело. Вы же видите, двери даже разрывало на куски. Так что, такой силы был взрыв. Это детская. Тут должен был спать ребенок. В іншому мікрорайоні Миколаєва ракета влучила на територію гаражного кооперативу. Тут був наш гараж, тепер да, одне місце пусте. І добре, що авто стояло у дворі, а тут тільки прицеп був. Чули, коли вибух стався, ну, перед вибухом, ну, було чутно, як летить. І дуже, дуже гучно так, і дуже прямо близько, і було дуже страшно. А потім, після вибуха, подзвонили, сказали, що гаражі горять, і ми прийшли сюди і вже дивилися. Що тут все було. Тобто нашого взагалі ні, тут все палає і машина туше все. Да, он тут на цьому місці був. Вже нету. Хорошо, що машини тут не було, прицеп були діла, що було. Ну що ж, що в гаражі, що є? Весла, лодка була, його теж вже нету. Такое. Все битове таке все. Частину зруйнованого будинку демонтують рятувальники та комунальні служби. Тим, у кого пошкоджені вікна, роздаватимуть матеріали, аби тимчасово закрити їх. Людям, чиє житло зруйноване, запропонують та нададуть прихисток, розповів заступник міського голови Анатолій Петров. Пошкоджена трьохповерхова будівля, дуже серйозна, яка фактично підлягає знесенню. Навколо пошкоджено близько 7 багатоповерхівок і приватний сектор. Валентина Гурова, Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, 19 липня о 12.09, 14.25, 15.34 російські обстріли фіксували по акваторії Очаківської громади. Люди не травмувалися. Також о 12.30, 14.16 та 15.04 російські війська обстрілювали населений пункт Куцурубської громади. Внаслідок обстрілу зруйновано гараж, пошкоджено господарські споруди та вікна в житлових будинках. Займання приватного будинку та пожежа за межами населеного пункту були ліквідовані рятувальниками. Загиблих та поранених немає, повідомляють в обласній військовій адміністрації. 19 липня о 15.04, 17.54, 18.26 та 20 липня о 7.06 під російськими обстрілами перебувало місто Очаків. Через влучання у п'ятиповерхівку відбулося займання квартири. Один чоловік отримав поранення, повідомили в обласній військовій адміністрації. Сергій показує реєстраційні номери автівок. Каже, поки шукав свій, знайшов ще 6. Один вже повернув господарю, давши оголошення в соцмережах. Скопилась много води. Сильно дощило, накопичилося багато води, вона не встигла відходити. І при переїзді через яму, де зібралось багато води, злетів номер з автівки. Великі калюжі утворилися внаслідок негоди і на тротуарах та галявинах. Виконуючий обов'язки головного інженера ЛО «Автодоріг» Денис Барашковський каже, майже всі мережі з наслідками зливи впорались.
Десь до 15 хвилин була закупорка води в нашій болючій точці дормашин. Будувалася ця система ще досить давно, і вона не була розрахована на те, що з всього центру буде вода виходити саме в дормашину. Але було вирішено питання, прибрані там труби, які майже наполовину і навіть більше перекривали можливості колектора. Більше 20 працівників ЛУ «Автодріг» після негоди займались поверхневим очищенням решіток зливової каналізації. Дві бригади працювали в Заводському і в Центральному районі, потім ми посилили ще одне дзвіно, відправили на Інгульський район. Очищено за цей час більше 200 решіток зливової каналізації. Міський голова Олександр Сінкевич в себе в телеграм-каналі повідомив, до комунального підприємства «Миколаївські парки» надійшли 32 заявки про повалені дерева. Також ліквідовували наслідки негоди і рятувальники. Миколаївцю Ігорю дерево впало на автівку. Я взагалі з вікна спочатку увидів. Я взагалі з вікна спочатку побачив. Я зачиняв вікна, бо сильний дощ був. Потім зранку дивився, щоб ніде не протекло. Виглядаю і бачу ось цю картину. Приїхали тільки комунальні служби. Вуличне освітлення відключили, а мережу від дому ні. Тобто я до неї навіть підійти не можу. Внаслідок шквального вітру і зливи сталося падіння дерева на Херсонському шосе. Воно впало на вантажний автомобіль і затисло водія всередині кабіни. Але він вибрався сам, а рятувальники прибрали дерево саме з автомобіля. Також пізніше надійшло повідомлення, що на вулиці Чорновола дерево впало на вхід в під'їзд. Також наразі там працюють рятувальники. Назарій Рубаняк, Ніна Булах, Суспільне новини, Миколаїв. Бліц-турніром відзначили Всесвітній день шахів у Миколаївському шаховому клубі. Віце-президент Федерації шахів Миколаївської області Дмитро Горощенко розповів кореспондентам Суспільного, що змагалися 30 учасників. Найстаршому Олександрові Петрику 84 роки, наймолодшому Павлові Узуну 9. Павло займається шахами з 4 років. Напередодні турніру, під час тренування, він розповів про свою найбільшу перемогу. Торік у грецькому місті Салоніки він виборов срібло чемпіонату Європи серед гравців віком до 8 років. Говорить, що у фінальній партії зіграли близько 70 ходів. Мені подобаються фігури, те, що я виграю свій хід сам. Дуже багато друзів знайшов. Дуже багато кубків, медалів, турнірів багато, мандруєш. Павло почав займатися шахами, взявши приклад зі старшого брата Володимира, каже батько юних шахістів Андрій Узун. Діти стають комунікабельні, вони їздять на шахові збори, турніри, вони дуже полюбляють нові знайомства у них. По всій Україні у них вже майже по всій Україні є знайомі шахісти. Вони зустрічаються, вони вітаються, знають друг друга, знають, хто звідкіля, хто має який розряд, хто як грає. І вони це загартовує їх, розвиває, загартовує. Дітям подобається, а як дітям подобається, то і нам, батькам подобається. Наразі, говорить батько, обидва брати мають перший розряд з шахів. На турнірі, присвяченому Всесвітньому дню шахів, вони на рівних грали зі старшими і більш титулованими спортсменами. У підсумку Володимир став 9-м, Павло – 14-м. Ми граємо бліц-турнір, кожному учаснику дається 3 хвилини плюс 2 секунди додавання за кожен хід. Грають 11 турів за швейцарською системою. Тут у цих змаганнях беруть участь кваліфіковані шахісти від першого розряду та вище. Ті, що зараз перебувають в Миколаєві, зазвичай у нас змагання більш масштабніші, але маємо те, що маємо. Треба за короткий проміжок часу, інколи це секунди, знаходити комбінації, знаходити кращі ходи і, звичайно, глядачам більше всього подобається, коли в двох учасників залишається по декілька секунд, і гра набуває такого непередбаченого характеру, що може будь-що статися на дошці. Швейцарська система, каже Дмитро Горощенко, є дуже справедливою. Пари формуються у залежності від результату кожного туру, сильніші грають із сильнішими. Відповідно, слабші теж борються між собою. Переможці турніру отримали грошові призи. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. We'll be right back.
Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.